Колишня котельня недалеко від центру Ужгорода огороджена парканом. За ними стоять руїни, що на перший погляд ніби почали відновлювати. І справді бетонний каркас колишньої котельні в майбутньому повинен стати реабілітаційним центром для інвалідів та учасників АТО, аналогів якого в Україні ще немає. Однак з кожним днем майбутнє центру стає все більш сумнівним. І причина цьому – відсутність фінансування. Як розповідає куратор об'єкту, загальна його вартість становить близько 36 мільйонів гривень. Минулого року з Державного фонду регіонального розвитку та місцевих бюджетів вдалося отримати 3,5 мільйонів гривень. Цього року кошти на будівництво і досі не виділили. Співфінансування дожидати мерія, ну вони свою сторону дотримуються повністю. Обласна рада тому році дала 500 тисяч на це будівництво. На цей рік не передбачені кошти від обласної ради. Мерія передала, надала нам 200 тисяч на співфінансування. Фонд генерального розвитку – 1 мільйон. Виділені кошти пішли на підготовчі роботи. Небайдужі ужгородці провели генеральне прибирання території, після чого, заключивши договір із підрядником, вдалося укріпити каркас будівлі та перекрити дах. Останній навіть закупив необхідний матеріал для початку будівництва, однак так його і не розпочав, адже на цьому кошти закінчились. У нас договір заключено, просто нема фінансування. Він каже, я за 500 гривень, за 300 гривень нема смисла починати роботу. Каже, було б хоч 2-3 мільйона, ми одразу йдемо працювати і робимо роботу. В прошлому році були гроші, вони першим ділом закрили кришу, покрили. Чому влада так і не виділяє необхідне фінансування, детально роз'яснила нам в Ужгородській міській раді. Тут кажуть, підписаний договір передбачає тристороннє фінансування саме з Державного фонду регіонального розвитку, місцевих бюджетів, тобто обласного і міського, та кошти інвесторів, які повинні покрити левову частку від загальної суми будівництва. І саме останній і став причиною замороження об'єкту. За словами головного фінансиста Ужгорода, цей процес замкнуте коло. Держава, як і місцеві бюджети, згідно з договором, повинні виділяти кошти тільки тоді, коли надійде перший фінансовий транш інвестора. Наразі маємо ситуацію наступну. Місцеві бюджети, як фонд регіонального розвитку, виділили перший транш, а ось від інвестора грошей так і нема. Вони декларували, що порядком десь коло 30 мільйонів їм виділять спонсорської допомоги, що їм тільки потрібно десь 6 мільйонів, 6-7 мільйонів потрібно, щоб допомогли держава і ми. В свою чергу, з державного бюджету в 2016 році виділено на, скажімо, будівельні роботи цього комплексу 1 мільйон. Інша субвенція з обласного бюджету виділено 500 тисяч. Міський бюджет по цій програмі, бо наше співфінансування не може бути більше, як 10%. Якщо Київ виділяє мільйон, значить ми виділили 100 тисяч. Ужгородська міськрада цього року виділила ще 200 тисяч гривень на будівництво центру. Їх нададуть, як тільки надійдуть кошти з інших джерел фінансування. Однак наразі грошей немає, як і немає інвестора. Тому і доля майбутнього реабілітаційного центру залишається невідомою.